Він Грановського 5, у одного з жителів заборгованість 4,5 тисячі гривень. Співробітники водоканалу намагаються із боржником поспілкуватись. Вдома нікого, слюсарі відкривають колодязь. Ми зробили виборку у приватному секторі і зараз готові припинити послугу чотирьом нашим споживачам. Сьогодні ми плануємо перекрити вентиль на воді для того, щоб припинити подачу води у домоволодіння. І після цього ми на нього поставимо пломбу. У подальшому ми пропонуємо нашим споживачам відвідати абонентський відділ водоканалу і на взаємовигідних умовах сплатити частину боргу – мінімум 50%. На залишок укласти договір реструктуризації. Тоже наши должники, они оплатили, показала квитанцию. Боржників заздалегідь попереджували за іншою адресою. Чоловік надав чек про сплату частини боргу. Сплатили 3 тисячі гривень. Я подивився квитанцію. Залишилось 2,5. Завтра укладуть договір реструктуризації. Від коментарів люди відмовились. За третьою та четвертою адресами до бригад також ніхто не вийшов. Слюсарі, відкривши колодязь, зіткнулися з загазованістю. Зараз хлопці спустились в колодязь, але перед тим, як туди спускатися, бованість, треба почекати приблизно 30 хвилин. І тільки потім ми могли спуститися. Вентилі перекрито, пломба встановлена. В цілому ситуацію з боргами по місту прокоментував директор водоканалу Борис Дуденко. Ситуація з заборгованістю на даний час така, що вже близько 100 мільйонів заборгованість абонентів водоканалу перед нашим підприємством. Ситуація дуже критична, на жаль, це та позиція, після якої ми вже не можемо надавати той чи інший час, потрібно сплачувати, тому що є вірогідність того, що нас будуть відключати від електроенергії. Є заборгованість перед електропостачальною компанією. Тим, хто самовільно зніме пломбу, воду вже не перекриють, а відріжуть, каже Борис Дуденко. Чи законні такі дії з боку комунального підприємства, ми поцікавились у юристки Ольги Савицької. З 1 травня набрав чинності закон про житлово-комунальні послуги. І відповідно статті 26 пункт 4 вказаного закону, виконавець комунальної послуги має право обмежити припинити надання відповідної комунальної послуги споживачу у разі непогашення в повному обсязі заборгованості за спожиті комунальні послуги. Для цього надавач послуги, в даному случаї водоканал, повинен за 30 днів до відключення попередити споживача про те, що таке відключення буде відбуватися. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, UA Миколаїв.